Курсантка Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Юлія Клунська співає на благодійному ярмарку в Хмельницькому. Самотужки навчилась грати на гітарі. І, ну, звичайно, що я співаю при цьому, але тільки для себе, для друзів максимум. На таких заходах я ще не виступала. Благодійний ярмарок у місті організували курсанти академії до Дня прикордонника, який в Україні відзначають 30 квітня. Зі слів курсантки Олександри Кондратюк, зробили його на підтримку випускників закладу. І хтось не сказав, давайте до Дня прикордонника проведемо збір для наших випускників, які зараз виконують бойові завдання. От і ми сиділи, синхронізували ідеї і вирішили спробувати вперше провести такий благодійний ярмарок в місті. На ярмарку, каже Олександр Кондратюк, є 8 локацій. Курсантка Дар'я Кукалець малює хною. Це не зовсім наша спеціальність, але ми якби трошки готувалися до цього, щоб людям подобалось, щоб більше людей заохотити до цього заходу, тому що це дуже важливо для кожного нашого військового, для якого ми збираємо ці кошти. Наталія з Лисичанська роботою курсантки, каже, задоволена. Гарно. Я навіть думаю, може й тату якось зробити. У мене парочка є вже. Думаю, якийсь такий національний хочеться щось. Наша, українська. Хмельничанці Гані на руці намалювали черепаху. Дівчина каже, чому прийшла на ярмарок. Я вирішила долучитися, тому що всім потрібна підтримка і нашим героям також. Попитом на ярмарку, розповіла курсантка Катерина Дубовик, користувалися бокси-сюрпризом. За годину з 20 залишилося 6. У мене в руках знаходиться секретний бокс, який можуть отримати будь-хто, хто задонатить на День прикордонника від суми 500 та 1000 гривень. Вони є різні. Там все, що потрібно для людей. Маленький подаруночок, приємний, на згадку, також від військових. Хмельничанин Максим розпаковує щойно придбану коробку, показує, що всередині. Такий прапор з гербом і браслетик такий український. Серед іншого, за донат на ярмарку можна було придбати крафтові солодощі і позайматися армреслінгом. А ще залишити послання для військових, як це зробила хмельничанка Валентина. Написала на прапорі найшвидшої перемоги і щоб наші діти зростали під мирним небом. Це найбільше бажання всіх матерів нашої рідної країни. Прапор передадуть бійцям на схід України, як і оснащення, яке планують придбати за зібрані кошти, розповіла курсантка Олександра Кондратюк. Хлопці в нас звернулися за потребами щодо Мавіку, акумуляторів до Мотороли, також є прохання з приводу планшету. Зі слів курсантки, задонатити на потреби військових можна буде до кінця квітня онлайн. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.